Коли з'явилися перші календарі та кому були доступні сакральні знання про літочислення, історичні загадки та сенсаційні відкриття у програмі Валерія Бебека «Цивілізація інкогніта». Вітаю вас, шановне товариство. Під час новорічних свят ми завжди згадуємо про календарі. Між іншим, перші календарі з'явилися саме на українських землях. Навіщо людям палеоліту були потрібні календарі? В чому їх магія і сакральне значення? Дивіться далі. Понад 100 років тому в селі Мізен Чернігівської області почалися археологічні розкопки, під час яких було знайдено багато виробів з кісток мамонта часів палеоліту. В Мізені дійсно таки вперше були знайдені вироби мистецтва, які поєднували в собі живопис, графіку, графічний орнамент і скульптуру. Серед знахідок були прикраси, фігурки та навіть найдавніший у світі оркестр. На кістках збереглися малюнки, які дуже зацікавили науковців. Валерій Бебек навіть припустив, що вже в 12-му тисячолітті до нашої ери наші предки вміли зображувати свастику, меандр та вже користувалися своєрідним календарем. У пошуках давніх знахідок, які могли б розповісти про найдавніші календарі на теренах України, професор вирушає до Запорізької області. Саме тут розташувався один з найдавніших храмів планети, що дістав назву «Кам'яна могила». Тут знаходяться рисунки, відображаючи релігійні воззрення древніх людей, а також ті заняття, которыми вони займалися, хазяйство, быт. Ну і различні міфологічні представлення людей того времени. Археологи, які намагаються розгадати зміст петроглифів кам'яної могили, свідчать, що давні мешканці українського Приазов'я вже висікали на камені певні схеми, які нагадували календарі. Було зв'язано з якими-то определеними циклами. Тобто чоловік читав уже якісь періоди. Періоди, скоріше всього, були зв'язані, опять же, не с его личной жизнью, а с жизнью всего племени. Скорее всего, это было связано с какими-то астрономическими наблюдениями. То ще можна припустити, що саме предки українців були першими, хто вигадав календар. Валерій Бебек продовжує шукати докази своєї гіпотези. Дивіться далі. Батьківщиною сонячного календаря вважається давній Єгипет, де життя було тісно пов'язане з землеробством. Ймовірно, саме у 4-му тисячолітті до нашої ери люди вже почали спостерігати за розливом ріки Ніл, що наставав після літнього сонцестояння та передував появі сяючої зірки Сіріус. Якщо, власне кажучи, мисливці були більше прив'язані до місячного календаря, то вже коли людство в ході так званої неолітичної революції перейшло до продукуючого господарства, тобто до землеробства і скотарства, то воно неминуче повинно було витворювати сонячний календар, оскільки це якраз і є землеробські цикли. Перші землероби на теренах України, трипільці, жили у 6-3 тисячоліттях до нашої ери. Вікентій Хвойка, який відкрив давню землеробську цивілізацію світові, назвав трипілля залишками культури аріїв, які, ймовірно, були першими землеробами на теренах Середнього Подніпров'я. На глиняному посуді трипільці залишили чимало давніх символів. Посуд вироблявся наліпко руками. Вони не мали ні ганчарного колу, ні ганчарної печі. Тобто втрачали на це багато часу, щоб зробити характерні і дуже цікаві посудини. Дуже цікавий був малюнок, тому і це орнамент, який складався із 224 символів, знаків, яких називають археологи. Тому багато археологів і розповідає, що це цивілізація, тому що на той час вони мали свою специфіку виробництва і мали дуже дивовижну знакову систему, що можна назвати первинною мовою. Тому археологи і повертаються до того, що це дійсно не культура, а ціла цивілізація. Найважливішими з трипільських символів були символи сонця і місяця. Така миска трипільська ритуальна. Що ми на ній бачимо?
маму сонечко, ось вона, хрест, і батька маленькі півмісяці, бачите? Якщо на території України зустрічаються найдавніші календарі, то, можливо, саме далекі предки українців принесли в Єгипет свій сонячний календар, розмірковує професор Бебек. Сказати, де, в якій точці це вперше виникло, це надзвичайно складно, чи якщо взагалі це можливо. Тому що немає однієї точки виникнення землеробської цивілізації. Свій календар, ймовірно, мали і предки українців скіфи. Адже гіпотеза, що відома скіфська пектораль, зберігає в собі сакральні таємниці обчислення часу. А тварини, зображені на пекторалі по колу, могли означати місяці й роки. Є думки, що скіфський календар має відношення до астрології. Цим він схожий з китайським календарем. Скіфо – трипільська цивілізація і китайська цивілізація Яньшао, датовані 5 тисячоліттям до нашої ери, мають дуже багато спільного. Хитромудрі українці святкують два Різдва і два нових роки. Китайці роблять те саме. В Китаї зустрічають Новий рік за григоріанським календарем, який китайці називають новим або сонячним, а потім святкують за трьома, власне, китайськими календарями – місячним, циклічним календарем та місячно-сонячним календарем Ся. На основі єгипетського сонячного календаря 45-го року до нашої ери було створено юліанський календар, названий на честь Юлія Цезаря. Православна церква і досі живе за цим календарем, хоча він не є досконалим. Юліанський, він має похибку, і ви знаєте, що кожне століття, там в залежності від переходу, додається один день. Якщо в 16 столітті було, наприклад, 10 днів, то сьогодні це вже 13 днів, а в 22 столітті це вже буде 14 днів, різниці. У 16 столітті завдяки реформі календаря, яка була здійснена папою римським Григорієм XIII, Європа отримала новий календар – Григоріанський. А після рішення російського царя Петра І зрівняти російське літочислення з європейським, жителі тогочасної Росії автоматично перейшли на Григоріанський календар. До цього літочислення велось від створення світу. А от наказав 1700 рік, символічна дата – переходити рішуче на європейський календар. І при цьому, але це все не стосувалося України. Чому? Ну, відкрийте козацькі літописи. Там або йде літочислення від Різдва Христового, я маю на увазі ще до 1700 року, або обидві роки позначені, і від Різдва Христового, і від створення світу. Вважається, що слово «календар» походить від латинського «календа». Саме так називається перший день місяця у давньоримському календарі. Проте Валерій Бебек має свою версію, за якою пов'язує назву календаря з язичницьким богом сонця Коло. Найдавніші календарі пов'язані з космосом, сонцем, місяцем, зірками. Більш пізні – прив'язані до днів народження богів та обожнених правителів. А ось мусульмани відштовхуються від іншої дати, яка для них має символічне значення. Мусульмани використовують місячний календар, а літочислення ведуть від 16 липня 622 року нашої ери. Тобто відтоді, як пророк Мухаммед переселився зі своїми прихильниками з Мекки в Медіну. Саме тому жителі ісламських країн свій календар називають календарем хіджри, тобто переселення мусульман в Медіну. Початок доби в мусульманському календарі починається не опівночі, як у григоріанському календарі, а після заходу сонця. Вивчаючи працю дослідника Ніколая Морозова, Валерій Бебек звернув увагу на те, що поняття нової ери, ніби у 6 столітті, ввів такий собі християнський монах Діонісій. Останній, за словами російського дослідника, мав українське коріння.
Наша псевдохристианская эра была впервые предложена римским монастырионцем украинского происхождения, принявшим имя Дионисия и открывшим, что Рождество Христово случилось за 525 лет до того времени, как он начал его вычислять. Ранее этого хитроумного украинца никто не решался определить ни год, ни месяц упомянутого сенсационного события. Николай Морозов. Отже, шановні друзі, ми з вами переконалися, що тисячолітня українська цивілізація створила чимало версій календарів. Нині ми з вами живемо за календарем, розробленим у 6 столітті нашої ери українським монахом Діонісієм. І у нас є всі підстави вважати, що він знав про справжнє етнічне походження Ісуса Христа, народження якого дало старт новій ері. Thank you.